Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, друзі! Починається ефір Українського радіо Запоріжжя, телерадіопроєкт «Між нами». Поліна Сніжна, Юлія Сафронова, раді вас вітати. Вітаємо, друзі! Долучайтеся до нашого ефіру, і це можна зробити за допомогою сайту zp.suspilne.media. Запорізька область увійшла до числа 5 регіонів України, в яких буде реалізовуватися українсько-німецький проєкт з розвитку соціального шкільного підприємництва. Ініціатива реалізується у співпраці організацій School of Me та Child Fund Deutschland EV за фінансової підтримки міністерства закордонних справ Німеччини. Партнером проєкту у Запорізькому регіоні став благодійний фонд «Імпульс.UA», який впродовж вже 3 років займається неформальною освітою для дітей та молоді. Йдеться на сайті impulse.ua.org. Що ж треба для того, аби учнівські стартапи стали успішними соціальним шкільним бізнесом в Запоріжжі, та чи справді молодь, ідеї та їх реалізація можуть змінити суспільство? Відповіді на ці запитання дізнаємося впродовж програми. З нами в студії Микола Колодяжний, директор благодійного фонду «Імпульс.UA», тренер зі шкільного соціального підприємництва «School of Me». Вітаємо вас. День добрий. Але й пропонуємо почати нашу програму з невеличкої довідки. Соціальне підприємництво – це підприємницька діяльність, спрямована на інновативну, суттєву та позитивну зміну у суспільстві. Тоді, коли бізнесмени сконцентровані на створенні фінансового прибутку, соціальні підприємці займаються збільшенням соціального капіталу. Вони задіяні у таких галузях, як освіта, охорона довкілля, боротьба з бідністю та права людини. Соціальне шкільне підприємництво – один із найефективніших методів формування в молоді соціальної відповідальності. Започаткувавши його, учні вчаться в ігровій формі та у проєктний спосіб брати в свої руки ініціативу, приймати рішення, формувати команди, змінювати навколишнє середовище. Школярі самостійно контролюють усі етапи роботи своїх фірм – від реєстрації до організації виробництва, від просування до збуту продукції. Так вони набувають дорослого досвіду. Завдання вчителів – забезпечити всі необхідні умови для відкриття та діяльності соціального шкільного підприємництва, а за можливості – інтегрувати його в освіту. Процес. Соціальні шкільні підприємства вже довели свою ефективність. Приміром, у Німеччині працюють понад 10 тисяч таких фірм, до яких залучені понад 130 тисяч школярів. Йдеться на сайті School of Me. Отож, це була довідка про те, що таке соціальне шкільне підприємництво. А дійсно, чим може бути корисне це шкільне підприємництво саме для учнів, для батьків та для освітян? Дякую дуже за запрошення, за можливість поговорити з цією цікавою темою. Ну і принагідно вітаю вас, весь колектив Суспільного і всіх слухачів і глядачів із новорічними святами. Ось, і власне кажучи, що дуже класно, що в Новий рік Запорізька область і місто Запоріжжя входять ось такою з можливістю долучитися до такої класної ініціативи, як соціальне шкільне підприємство. І якщо говорити ось про це явище, то воно насправді є таким новим і в сфері бізнесу, і в сфері шкільної освіти для України. В світі цим шляхом, от так скажімо, і запровадження цих шкільних соціальних підприємств і навчання цієї теми вже йдуть достатньо давно. І це має, ну, на мій погляд, вже кілька плюсів і для шкіл, і для дітей, і для самого суспільства. Ну, перш за все, що стосується учнів, які долучаються до таких процесів, то вони здобувають для себе дуже корисні навички, починаючи там від того, щоб розпоряджатися власними фінансами, до того, щоб там планувати свою діяльність, брати на себе відповідальність і так далі. Школи отримують додаткові джерела для там задоволення якихось своїх потреб, фінансування якихось вже своїх власних ініціатив. Ну, а суспільство в перспективі отримує громадян, так скажімо, які і здатні про себе подбати в чомусь, да, бути достатньо реалізованими в сучасному світі, і при тому, які вже несуть в собі ось це розуміння відповідальності своєї діяльності, те, що ти робиш, що воно так чи інакше впливає на оточуючий світ, і було б добре, якби це впливало у позитивному ключі.
Власне, з якого і до якого віку, ну, до якого, до випускного класу, зрозуміло, а з якого віку потрібно починати навчатися? Ось дивіться, в межах того проєкту, до якого долучилось Запоріжжя, наш фонд, який представляє наш регіон в цьому проєкті, навчання орієнтоване десь з 8 класу. Звичайно, що це таке достатньо умовне, да, обмеження, але, в принципі, ну, 8 клас – це ось якраз той період, коли вже дитина стає підлітком, вже починає формуватися потроху як доросла особистість, і з нею можна говорити про такі серйозні речі, і вона може вже долучатися до таких серйозних речей і себе пробувати в цьому серйозному напрямку реалізовувати. Ну, а що стосується верхньої планки, то якщо ми говоримо про школу, то вона логічно там обмежується 11 класом, доки ще діти навчаються в школі, і можуть бути от всередині цього колективу. Але насправді, ну, я думаю, що соціальне підприємство якоїсь верхньої межі немає. Да? Тобто можна там почати цією діяльністю зайнятися ще у шкільному віці і потім все життя присвячувати або повністю, або частково себе ось цій класній справі. Це міжнародний проєкт, а як до нього потрапило Запоріжжя? Так, дійсно, це міжнародний проєкт, який підтримало Міністерство закордонних справ Німеччини, за що їм щира подяка, і є загальнонаціональна українська організація, яка називається School of Me, і, власне кажучи, і вона сконцентрована на тому, щоб розвивати і впроваджувати соціальне підприємництво в шкільному середовищі в Україні. Ось, і ця організація оголосила такий загальнонаціональний конкурс серед усіх бажаючих організацій, регіонів, які хотіли б долучитися до такого проєкту з розвитку соціального шкільного підприємництва. Наш фонд подав заявку на те, щоб долучитися. І ну, ми дуже раді, що нам вдалося увійти до п'ятірки організацій, які були обрані до участі ось в цьому проєкті, а обирали з понад 40 заявників. Тобто, ну, так скажімо, да, 5-40 – це достатньо великий був конкурс на те, щоб пройти. Ну, і, мабуть, що наш фонд вже за роки своєї роботи напрацював достатньо там авторитету і досвіду для того, щоб йому ось ця довіра була надана. Власне, хто буде тренерами? Чи викладання буде вестися на базі шкіл? Чи потрібні окремі території? Що потрібно створювати? Можливо, простір якось організувати, переобладнати школу? Звичайно, на жаль, ось пандемія коронавірусу і карантинні обмеження, вони і в цьому випадку накладають свій відбиток, бо проєкт спочатку планувався, коли школи працювали повноцінно, і в теорії заняття мали відбуватися у школах. А тепер, скоріше за все, принаймні певний період, перші заняття ми почнемо в онлайн-форматі, а далі вже будемо, сподіваюся, працювати вже в офлайні, бо проєкт запланований на 2021-2022 роки, а відповідно, ну, є дуже велике сподівання, що принаймні друга половина 2021 року вже буде проходити в офлайновому режимі, в звичному, і ми зможемо з дітьми працювати. Тренерами в Запорізькому регіоні в межах цього проєкту буду я і мій колега по фонду «Імпульс.UA» Сергій Андрух. Для того ми пройшли вже 3 модулі навчання в межах національного проєкту, яке тривало з листопада ось по грудень. Це було 3 таких поглиблених модулі, на яких ми вже навчалися як тренери. І тепер будемо нести ось ті здобуті знання і навички до запорізьких школярів. Чи буде якась домовленість із бізнесом, щоб, наприклад, відвідувати підприємство, або щоб самі підприємці приходили до школи, розповідали про свої ідеї, про те, як це можна реалізовувати, з чого починати і так далі, ділитися досвідом? Я думаю, що ми зробимо один з компонентів якраз цього проєкту, ось такі навчальні візити або таке більш близьке знайомство із діяльністю вже існуючих підприємств на території нашої області. Але, ну, можу так сказати, що в чомусь соціальне підприємство є взагалі інноваційним, в тому числі і для Запорізького регіону. І я думаю, що це в чомусь діяльність в певному ключі інноваційна і для самого бізнесу. Да? Бо ми звикли, ну, до так скажімо, більш традиційних форматів підприємницької діяльності, хоча соціальне підприємство стає в Україні все більш популярним.
Ось тому я думаю, що ми залюбки. Ми вже зараз думали і говорили про те, кого з запорізьких підприємців ми могли б залучати в якості партнерів, наставників в межах цього проєкту. І будемо сподіватися, що нам дійсно вдасться знайти ось таких підприємців, вже реалізованих, які захочуть і поділитися своїм досвідом, і, можливо, навіть стати менторами в межах цього проєкту. Пане Миколаю, скажіть, будь ласка, чи потрібно мотивувати, на вашу думку, дітей для того, щоб вони долучалися до цього проєкту? От дивіться, навіть з мого досвіду вже трирічного взаємодії там з підлітками, з молоді, я можу сказати, що є достатньо велика кількість серед них тих людей, які вже хотіли б себе реалізовувати у підприємницькій діяльності, і в тому числі у соціальному підприємництві. І, ну, так скажімо, цю частину навіть не треба там переконувати, їм треба дати можливість, де себе можна реалізувати і проявити ці здібності. Але в цілому, да, оскільки це явище достатньо нове для українського суспільства, в тому числі для школярів, то так, я думаю, що дуже корисно, і ми, власне кажучи, цим будемо займатися, розказувати, що це може бути, в чому, так скажімо, користь цього, в чому класність цього для школярів, і, звичайно, що, ну, так скажімо, заохочувати, щоб старшокласники долучалися до цих ініціатив. Проєкт з розвитку соціального підприємництва реалізовується і складається з певних етапів. Якісь етапи вже відбулися в цьому році, а якісь переносяться на 2021. Розкажіть, чи докладніше? І навіть на 2022, я навіть так додам. Да? А, власне кажучи, цього року, якщо говоримо про загальнонаціональний проєкт з розвитку соціально-шкільного підприємства, да? Бо в цьому проєкті, окрім Запорізької області, є ще кілька інших регіонів України, які залучені. Ось то, ну, по-перше, відбувся відбір регіональних партнерів, от як це завдяки чому, власне, став партнером наш фонд «Імпульс». По-друге, навчання для тренерів, як я вже казав, це було три модулі, які відбувалися впродовж листопада і грудня. Тепер в січні буде оголошений конкурс вже для запорізьких шкіл на участь вже в цьому проєкті. І за результатами цього конкурсу буде відібрано 4 школи, які пройдуть початкове навчання, а потім серед цих 4 буде обрано вже 2, які, по-перше, будуть проходити поглиблене навчання, а по-друге, вони отримують і фінансування, і менторську підтримку вже на заснування своїх соціальних шкільних підприємств. Далі триватиме вже, як я вже казав, більш поглиблене навчання і для представників шкіл, і для колективів учнівських, які сформуються для реалізації своїх підприємницьких ініціатив. І після того, власне, впровадження, створення цих соціальних шкільних підприємств, їх запуск, так скажімо. І після того, це вже буде 2022 рік, оскільки таких шкіл по Україні в цілому буде 10, серед них буде обраний один колектив, який, окрім ще в якості бонусу, отримає можливість поїхати до Німеччини, де вивчити німецький досвід діяльності в сфері соціального шкільного підприємництва. Ідеї реєструватимуться, чи це буде просто як тимчасовий івент? Ну, дивіться, що стосується першого етапу, то на першому етапі от відбору шкіл навіть ідеї будуть поки не потрібні. Да? Тобто це не буде визначальним фактором. Головне, це буде, так скажімо, політична воля школи, адміністрації школи, наявність вмотивованих учнів долучитися до цього проєкту. А вже на другому етапі, після такого початкового навчання, то, звичайно, що ми вже будемо пропрацьовувати якісь ідеї, будемо займатися, ну, те, що називається ідеація стартапу, прототипування стартапу, і серед них вже будемо обирати ось ті ідеї, які будуть потім реалізовуватися. Але ми вже думали про те, ну, це у нас такі, знаєте, вже наполеонівські сміливі плани, що якщо буде достатньо велика кількість запорізьких шкіл, які захочуть долучитися до такої діяльності, а 4 школи на всю область, ну, насправді, це не так багато, які будуть відібрані, то, можливо, ми навіть будемо думати про те, щоб знайти ресурси і ініціювати подібний проєкт саме на обласному рівні, щоб більшу кількість вже навчальних закладів і бажаючих можна було до цього проєкту долучити. На початку я запитувала, чи потрібні для цього спеціальні площі, і чи це буде, тепер додам, окремий предмет, чи це буде факультатив? Ну, дивіться, що стосується спеціальних якихось потужностей, то, власне, для навчання вони не потрібні. Да? От зараз на цьому етапі у нас навчання буде відбуватися в онлайні,
для цього взагалі не так багато потрібно ресурсів і обладнання. А в другій половині 2021 року, я думаю, що ми на базі шкіл, в наявних там шкільних аудиторіях будемо проводити своє навчання. А от що стосується реалізації самих ідей соціального підприємства, власне кажучи, створення, да, самих соціальних підприємств і їх роботу, то, звичайно, що, скоріше за все, будуть потрібні якісь спеціальні, можливо, приміщення, можливо, якісь обладнання, можливо, якісь потужності, які будуть потрібні для того, щоб, власне, цю діяльність впроваджувати. Але це, знову ж таки, буде залежати від специфіки цієї діяльності. Да? Бо може бути створення якихось товарів, а може бути надання послуг. Ось, і, відповідно, ну, різні потрібні фізичні умови для того, щоб цю діяльність здійснювати. Це буде залежати від того, власне, які ідеї самі школярі запропонують для реалізації. Як факультатив виглядатимуть, чи все-таки? Да, друге запитання ваше. Дякую, що нагадали. Що стосується навчання в нашому проєкті, то це, звичайно, що це, ну так скажімо, факультатив – це позашкільне навчання, в якому забажають брати участь школярі і школи. А що стосується взагалі самої теми соціального шкільного підприємства, то ось якраз цього року, в 2020 році, Міністерство освіти і науки України затвердило вже курс з соціального шкільного підприємства як один з курсів на вибір, які вже офіційно можуть впроваджувати середні школи в Україні. І ось, власне кажучи, розробники цього курсу, вони ініціювали проєкт, який ми зараз впроваджуємо, да, для того, щоб на практиці його випробувати. І навіть ось вони створили ось такий підручник. Ось такий підручник. Покажіть соціальний трошки шкільний... вище для глядачів. Скажу, що є підручник. Да, є такий підручник, називається «Соціальне шкільне підприємство, твій перший стартап». Ось, і є навіть спеціальний методичний посібник для викладачів. Тобто, ну, методичний апарат вже, можна так сказати, підготовлений. І школи, які в Україні висловлять бажання, вони можуть навіть цей курс запроваджувати як один з елементів офіційного навчання. Але поки що я не бачила в шкільній програмі таку. Ну, бо тільки ось влітку цього року воно було затверджено. І, звичайно, що має пройти певний етап, щоб ця інформація пішла по школах, щоб школи висловили зацікавленість і почали впроваджуватись. І ось, власне кажучи, і в цьому, мені здається, дуже велика перевага для Запорізького регіону, що ми можемо стати одним із піонерів, так скажімо, да, першопрохідців ось в запровадженні цього класного курсу. До речі, школи Запорізької області вже зацікавилися проєктом? Так, вже, ну, оскільки я поширював там інформацію в соціальних мережах про це, то вже маємо звернення, маємо дзвінки від запорізьких шкіл, які вже хочуть брати участь в цьому проєкті, і це, звичайно, дуже класно. Якщо їх буде забагато, то доведеться вам обирати. Так, будемо обирати, так скажімо, найбільш вмотивованих серед тих, хто висловлять бажання. Суб'єктивна думка. Я думаю, що ми будемо намагатися робити це найбільш об'єктивно, тобто не просто на словах, ми будемо робити анкету, яку будуть заповнювати, і в цій анкеті будуть певні там запитання або вимоги, які будуть матимуть практично підтвердити те, що школа вмотивована і реально готова на це витрачати, так скажімо, свої ресурси. Бо це, ну, потребує і часу, і сил. А ми маємо коментар Ольги Мішевської, координаторки об'єднання громадських організацій Запоріжжя. Коментар про те, що треба для того, аби учнівські стартапи стали успішним соціальним шкільним бізнесом. Говорячи про успіх шкільного соціального підприємництва, варто розуміти взагалі, що це таке. Для того, щоб успішно впровадити це в навчальному закладі, на мою думку, потрібен ментор або той спеціаліст, експерт, який буде допомагати шкільній команді, викладача та учнів зрозуміти весь процес, побудувати таку структуру, щоб вона дійсно змогла працювати ефективно. Також дуже важливо це результати, короткострокові, видимість цих результатів, тому що це може бути якраз тим заохоченням, тією мотивацією, яка буде допомагати учням ставити правильно свої цілі та пріоритети і більше звертати увагу на цю волонтерську роботу, якою і буде, по суті, це соціальне підприємництво в школі. Також, говорячи про мету і про цілі, варто розуміти глобальну ціль цієї програми, цього бізнесу. І тут допоможе якраз успішний тандем від учнів школи, тобто адміністрації та батьків, які будуть допомагати зробити цю роботу ефективною та налаштованою. Тобто робота в команді теж один з найбільш важливих факторів. Адже ми розуміємо, що учні доволі зайняті люди, в них є
багато справ, в них і підготовки до різних олімпіад, ЗНО і всього іншого, так само, як і викладачі. Тому саме глобальна ціль і чітко збудована команда, менторство зі сторони зможуть допомогти налаштувати роботу таким чином, щоб вона була успішною і приносила як короткострокові, так і довгострокові результати. І щодо того, навіщо це взагалі потрібно, це той приклад, коли учні можуть навчатися розвивати свої soft skills в навчальному закладі не тільки завдяки урокам, а й позакласній діяльності. Тому що навички роботи в команді, лідерських якостей, планування, стратегічного мислення, вони іноді набагато важливіші в сучасному суспільстві, аніж алгебра та геометрія. Ми слухали коментар Ольги Мішевської, координаторки об'єднання громадських організацій Запоріжжя, про те, що треба для того, аби учнівські стартапи стали успішним соціальним шкільним бізнесом. Ваша думка і ваша відповідь саме на це запитання? Я думаю, що я з Олею абсолютно згоден, що дуже велику роль буде відігравати політична воля з боку адміністрації шкіл. Да? Бо, по-перше, треба, дати якусь таку свободу і можливість для школярів, для старшокласників, да, витрачати час і сили ось на участь в такому проєкті, а відповідно, менше їх завантажувати якоюсь іншою шкільною позакласною діяльністю. Потрібен якийсь представник шкільного закладу, який буде координувати всю цю діяльність, узгоджувати різні питання між там учнівським колективом, адміністрацією школи і так далі. І, звичайно, дуже важливо, щоб було таке вмотивоване ядро серед школярів, щоб це були діти або підлітки, да, які не просто роблять це тому, що сказали, треба робити, а в яких є ось таке важливе внутрішнє переконання. А ми зі свого боку, як тренери, будемо намагатися максимально допомагати в цьому процесі працювати, і це буде не тільки наша робота, і київська організація School of Me буде долучатися різними експертами, які будуть допомагати ці ініціативи розвивати і впроваджувати. А Тоня поцікавилася, чому починають з міст, а не сільської місцевості, адже там, здається, це зробити значно простіше. Жодного слова я не сказав про те, що це місто Запоріжжя. Я казав про Запорізький регіон і Запорізьку область. І будь-яка школа Запорізької області, починаючи від Запоріжжя там і умовно кажучи до Якимівки, може подати заяву на участь в цьому проєкті, і якщо ця заявка буде переконливою, то вона буде підтримана. До речі, чи є в Україні успішні приклади соціального шкільного підприємництва? Так, вже якраз в Україні з'являються такі приклади, і навіть під час навчання для тренерів ми з такими прикладами знайомилися, і вони в тому числі є, ось, до речі, і в цьому підручнику вже наведені з соціального шкільного підприємства. Наприклад, у Лисичанську є таке прикольне соціальне підприємство MyFox, називається, тобто «Моя лисичка» з англійською, і вони виготовляють з вживаних вже речей так звані дружбанки. Це, знаєте, як банданки, тільки вони вирішили їх назвати дружбанки. Або є ще таке дуже цікаве підприємство, знову ж таки, ми онлайн спілкувалися із його створювачами, як «Ековарня», і вони з макулатури створюють такі кулькові ручки, ви знаєте, і вони дуже прикольно виглядають, і це така дуже цікава ініціатива. І ще один класний приклад, я вже переходжу на молодіжний сленг, це шкільне підприємство «Вакуватій» у Краматорську. Ось вони роблять із вживаного одягу такі екосумки. Телефон знаходиться в режимі польоту, поэтому сейчас я не могу... Я перепрошую. Де шукати більше інформації і як долучитися до проєкту вже на останок нашої програми, нагадайте. Інформація про цей проєкт і оголошення будуть в інформаційному просторі поширюватися. Ми будемо поширювати це через систему освіти. І, звичайно, що ця інформація буде і на сайті благодійного фонду «Імпульс.UA», і на сайті «School of Me», національна організація, яка цей проєкт впроваджує. Ми будемо намагатися робити, і вам за це дякуємо, щоб ця інформація поширювалася якомога ширше. А, власне, для освіти це важливо чи ні? 10 секунд. Це надзвичайно важливо, бо це дає знання і навички, потрібні для життя, які не завжди є в стандартному шкільному курсі. Що ж, нестандартно мислити закликав наш сьогоднішній гість. У нас в гостях був Микола Колодяжний. Директор благодійного фонду «Імпульс.UA», тренер зі шкільного соціального підприємництва в «School of Me». Говорили ми про те, що треба для того, аби учнівські стартапи стали успішним соціальним шкільним бізнесом в Запоріжжі. Дуже вам дякуємо.
Дякую вам. Друзі, з вами була програма «Між нами». Юлія Сафронова і Поліна Снєжина. Бажаю вам вдалого дня. Ну і нестандартно мисліть. Побачимось і почуємось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».